90-літня луганчанка Вікторія Шипілова з дочкою Альбіною перебувають у хостелі для внутрішньопереміщених осіб без комфортних умов та навіть дверей. Вікторія, яка десятиліттями жила у трикімнатній квартирі, не нарікає на умови. Альбіна розповідає, вимушені були залишити своє помешкання у Луганську. Оставили, вона нікому не нужна. Залишили. Вона нікому не потрібна. Там, якщо купляють нерухомість, то купують шикарні оселі за 5 копійок. Зараз мені щиро шкода тих, хто там залишився. У Луганську зараз багато людей, які налаштовані проукраїнськи. Але вони не можуть вийти і прямо сказати, бо там ще в 14-15 роках вийшов закон про інакомислящих. Їх просто підвали кидали, це було все жорстко, а зараз люди, які думають не так чи дивляться не так, їх як живе м'ясо просто в Донбасу відправляють як полонених, забирають мобільні, вони не мають права вибору. Вікторія розповідає, добре пам'ятає, як почались воєнні дії у 41-му році. Тоді вона, каже, закінчила перший клас. Дуже навіть добре пам'ятаю, я саме стояла в черзі за хлібом і гучномовець оголосили, що почалася війна. Бомбили, від самого початку бомбили. Це було в Луганську. Звичайно, це кошмар, бо батька зразу забрали, бо він був пов'язаний з водінням, він зразу став танкістом і всю війну пройшов. Повернувся навіть один раз в відпустку приїжджав, після чого народилася моя наймолодша сестра, п'ята. За її словами, у Другу світову Луганськ був окупований нацистами. Вікторія розповідає, як вояки нацистської армії прийшли на постій в їхній будинок. У нас маленька спаленька. Маленька така спаленька була, ми туди забилися, бабуся, мама і нас четверо. Вони, якщо можна так сказати, коректно до нас ставилися. Вони просили маму готувати, і коли вони поїли, вони обов'язково в казані їжу для нас залишали. Вікторія каже, ніколи б не подумала, що росіяни нападуть на українців. Поди знай. Іди знай. Звісно, обстановка весь час була напружена. І до чого вони прийдуть? Ми не знаємо, як закінчиться ця війна. Нехай це буде остання війна, і нехай вона пошвидше закінчиться. Альбіна каже, і в 90 років ніхто не називає її матір-бабусею. Струнка із зачіскою, прикрасами. І в такій ситуації Вікторія виглядає гідно. Якою була в молодості, каже, показати не може, бо всі сімейні фотографії залишились у Луганську. Так, вона завжди така була, все дуже гідно. А на поставу зверніть увагу, є молоді, які йдуть отак, а це жінці 90 років, вона завжди однакова, навіть важку хвилину на позитиві. За словами Альбіни, Вікторія цікавиться новинами та все запитує, коли ж можна буде повернутися у рідний Луганськ. Світлана Поробок, Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.